23 жовтня за адресою 3 провулок Залізничної трапилась пожежа. Під час прямої трансляції телекомпанії «Лубни» у соцмережі мешканці даної вулиці висловлювались про ймовірний підпал гаражного приміщення сусідами власниці. Щось таке було. Горіло під забором, виходить, ближче до гаража? Ні, ближче до сараю. А потім перекинулися на сарай. Так що винуватці ось сусіди. Так. Тобто ви бачили, як вони щось палили? 40, нехай вже час пройшов. Я бачу, вони там палили. Просто там горіло вугілля. Наразі Лубенським відділом поліції закінчено перевірку за фактом пожежі за вказаною адресою. Відповідно до акту про пожежу, а також звіту про причини пожежі, який надали співробітники Лубенського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій, стало відомо, що причиною пожежі став недолік конструкції димаря нагрівальної печі, яка знаходилась в даному гаражі і якою користувалася власниця гаража напередодні пожежі. Тому факт умисного підпалу даного помешкання сусідами не встановлений. До того ж, у той день вони знаходились у іншому місті. Лубенська пожежна частина вкотре звертається до населення бути обережними з нагрівальними приладами у своїх помешканнях, особливо в опалювальний період.